дорослі. А чому так? Тому що вони більші. Діток. Чому? Бо вони їм больно і вони плачуть, і вони бояться. А дорослих легко лікувати. Так. Да. Вони знають, що вже будуть робити. Наприклад, у моєї мами був такий зуб чорний, його вирвали. Чому він почорнів? Бо вона на нього завжди щось чорне зувала, і він був дуже поганий. Було просто яблуко, так і чорне, вона ж не знала, що. А там все ж було таке чорненьке, що воно навіть її порисло на зуб. Діток. Чому? Бо треба, щоб дітки не захворіли. Діток. Чому? Тому що вони можуть так запаліти, що їх вже можна чуть-чуть вилікувати. І тому що діти маленькі, і в них бувають такі болячки, що їх чуть-чуть вилікувають. І вони тоді сидять вдома і нікуди не виходять. А поїдуть до лікаря і вони їх лікують. Дорослі. Чому? Бо дорослі колись помирають, або їх заріжуть колись, або вб'ють. І ще з пістолета можуть вбити. З двох вистрілів. Або з одного, або з багато вистрілів, то треба бути обережним. І в лікарні дорослих можна довго лічити від вбивання.